Хмельницький активно співпрацює з міжнародними організаціями і залучає гранти та кредитні кошти на вирішення нагальних потреб громади. Серед них і довгострокова кредитна програма з розвитку муніципальної інфраструктури. Після трьох етапів відбору Кам'янське отримала згоду на реалізацію двох проєктів, кажуть у департаменті економічного розвитку. Перший – капремонт ліній зовнішнього освітлення. Другий – реконструкція і термомодернізація будівель бюджетної сфери. Сума дуже велика, майже 870 мільйонів гривень. Реалізація проєкту буде тривати по одній програмі 15 років, по іншій – 22 роки. Готується вже тендерна документація. Ми сподіваємося, що в найближчому часі всі наші документи буде опрацьовано з Європейським інвестиційним банком, і ми почнемо вже реалізацію цих проєктів. Зокрема, коштом Європейського інвестиційного банку у Кам'янському реконструюють 11-ту гімназію. Наразі в основному корпусі освітнього закладу навчаються до 7 сотень учнів. У школі, кажуть, їм тут тісно. Завдяки додатковому приміщенню гімназію розширять і розвантажать основну будівлю. Планом передбачено ремонт внутрішніх кімнат, заміна вікон і покрівлі, утеплення фасаду, а також монтаж нових комунікацій. Тут передбачено 6 кабінетів початкової школи, 3 групи дошкільного відділення підготовки до перших класів. Тут передбачена реконструкція їдальні, кабінети англійської мови, логопеда, музична зала, спортивна зала, вони будуть суміщені. Ну і облаштування території, навіси, благоустрій території. У жовтні стартує капітальний ремонт в колегіумі номер 16. Ремонтні бригади прибудують нове двоповерхове приміщення під харчоблок та актову залу, реконструюють спортивний майданчик і зону відпочинку. По завершенню – благоустроїть та озеленять територію. По 11-й гімназії вже проєкт реалізується, тобто майже 10 мільйонів гривень вже напрацьовано. По 16-му колегіуму ми очікуємо погодження з Європейським інвестиційним банком наших тендерних процедур і договорів. Загальна сума цих проєктів – майже 200 мільйонів гривень. Обидва шкільні об'єкти планують здати в експлуатацію у першій половині 2021 року. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Open News, телеканал «Відкритий».